Німецькі лікарі завершили огляд екс-прем'єр-міністра Юлії Тимошенко. І залишивши в печатному конверті висновок медичного огляду, відбули з України. Повідомили у прес-службі Генпрокуратури. За їх даними, напередодні німецькі та канадські лікарі в присутності українських фахівців, які входять до складу міжнародної комісії, протягом 5 годин проводили діагностичне обстеження Тимошенко. Натомість канадські ескулапи сьогодні продовжать обстеження екс-прем'єра. За даними Генпрокуратури, по завершенню огляду Тимошенко ознайомлять зі змістом медичного висновку іноземних лікарів. Напередодні в Україну для обстеження Тимошенко прибули 2 лікаря з Німеччини і 3 з Канади. До складу комісії також були включені 6 українських медиків.